Клас! Коротше, як вже казали, мене звати Аня, а недавно мені мій хлопець подарував айфон. Це достойно аплодисментів, ребят. Спасибо. Четвертий. Просто от що я йому такого зробила? Мої подруги кажуть, нічого, того і четвертий. А я стою і думаю, добре, що нічого, бо взагалі б Нокія була. Але все нормально, ми тепер з цим хлопцем розійшлись. І через те, що це був мій перший хлопець, я досі не можу наважитись перейменувати з коханого в бившого, того він в мене просто урод. Ну все нормально, ми з ним дружимо, але це не та дружба, де секс по дружбі, бо то, що чого не було до, після не появиться. Ми спимо просто за 300 гривень. Плачу я, бо йому треба якось себе кормити. І недавно я подумала, через що ми могли розійтись, і я дійшла до висновку, можливо, ми розійшлись через те, що я просто вмію заїбати. Я це признаю. Просто по уровню шкалі зайобів я сусід в 6 утра. Або листопад. Чого листопад? Просто представте, 3 роки в листопаді жити, це ж піздець. І недавно я подумала, можливо, ми ще розійшлись через те, що в мене є комплекси. Перший мій комплекс – це маленькі груди. І от я ніколи не перестану шутити про свої груди, поки ситуація не поміняється. Так от. Мені обідно, бо то, що в деяких хлопців більші груди, ніж в мене. Мені здається, якби один з них був би моїм чоловіком, то він би вигодував наших дітей краще, ніж я. І я просто... недавно дивилась фільм «Спасателі Малібу». Вони там бігли в оцих красних купальниках. Якби б я там знімалася, я б бігла просто в трусах. Знаєте, оце як батьки своїх дітей випускають гуляти на пляж, то я навіть зараз так ходити можу. І мені обідно, бо те, що мої однокласниці в 11 класі бігли крос і тримали сіськи. Я бігла крос і тримала сльози. І футболку. І мої подруги типу кажуть, що Аня, не переживай, груди мають міщатися в долоню, а не в тазик. А я не розумію, чому мої груди мають лапити діти. І мені обідно, я недавно їла з подругою сімечки, в неї впала сімечка і зацепилась між сісками, а в мене впала сімечка і прилетіла наскрізь. І от вона каже, що це не проблема, а я недавно хотіла купити ліфчик, я його тільки вділа, він впав. Але я не засмучуюсь, тому що він дуже класно сів на жопі. І недавно я згадала одну таку ситуацію, я просто була в себе в Рівному, до мене підійшов циган, я злякалась, відпихнула його, а він лапнув мене за сіськи. І мені здається, що іменно після цього моменту вони не ростуть, бо то, що він їх спіздив. І я вважаю, що великі груди – це як літачок на пульті. Треба чисто для того, щоб хлопець погрався. Ну і друзям можна похвастатися. Але суть в тому, що цей літачок з кожним роком літає все нижче і нижче. А в кінці взагалі може дійти до того, що ви його тупо по землі таскати будете. Як ви помітили, я картавлю, і от є люди, поціловані Богом, то мені здається, в картавих нахаркали. Бо то, що в слові «картавість» вже є буква «Р». І я думала, що це мій недолік, але недавно я зрозуміла, що це плюс, бо то, що всі хлопчики люблять мотоцикли, а ви б чули, як я завожусь. Ладно, согласна. І от мене дуже сильно харить, коли люди, які мені не подобаються, підходять до мене і кажуть, «Ой, ти так мило картавиш!» А я стою і думаю, от жалко, що немає мотюків з букви «Р». Оце б ти охірєл, урод, ти траханий. Мені навіть окуляри прописали. Прикол в тому, що я нормально бачу. Але коли окуліст показала на букву «Р», то я трошки розтірялась. І в мене є подруга, в неї є хлопець, і я не розумію, чого. Ну да, вона стирає, убирає, але, блін, неї під ротом 2 кіло висить. Вона як пелікан. Вона може непомітно 2 пляшки пива в роті з дому винести. І це саме та подруга, знаєте, коли просить попросить попити, я їй даю свою пляшку, і вона прям ціле горлишко в рот бере. У вас є такі друзі, похлопайте? Да? І от вона просто так пила цю воду, що мені казали, що мою бутилку і знесилували. Таке враження було, як будто ця бутилка їй айфон має купити. Там вже непонятно було, де закінчується бутилка і починається кулак. От я на це все дивилась, в мене пісюна нема, але я прям представляла, як він стає. Тому що по факту вона отсосала Моршинський.
Я живу в дуже старому будинку, настільки старому, що по стінах свого під'їзду я дізналася, що моя бабушка в молодості була нічого така соска. І настільки старому, що один раз наш сусід забив гвоздь в стіну, з нашої сторони впала шафа з посудою. Потім ми забили гвоздь, в нього впали часи, потім він опять забив гвоздь, в нас впали ікони, потім ми забили хір, бо цей конч вмер нарешті. Знаєте, я дуже схожа на свого тата, теж тягне інколи піти з сім'ї, і полизатися з дядь Валєрою з третього етажа. Ну, це вже мої приколи. І просто суть в тому, що мій тато, він живе через стінку в сусідній квартирі. Виходить так, що мій батя – наш сусід. І моя сім'я – це той випадок, коли тато не ображається, якщо люди кажуть, що я від сусіда. Я зараз поясню, в чому ситуація. Просто мої батьки познайомились на новосіллі в сусідки з 8-го етажа, почали жити на 7-му поверсі, а недавно він замутив сусідку 6-го поверха. Дасть Бог, батя скоро на вулицю вийде. Я, знаєте, якщо буде така ситуація, де треба буде намалювати біологічне дерево, то я намалюю біологічний під'їзд. І він живе ще й біля ліфта, він весь час чує, коли я пізно приходжу додому, і мені, щоб не спалитися, треба підніматися пішком. Ви не уявляєте, як важко, коли ти в говно підніматися на 7-й поверх. Я один раз заснула між 3-м і 4-м. І мій тато все життя хотів сина, особливо після того, як я народилась. А я не розумію, чому така велика різниця, хлопчик чи дівчинка? Невже 30 сантиметрів людської плоті грають таку роль? Да, 30, хлопці, я вас вірю. Просто мій тато все життя... Дякую. Просто мій тато все життя хотів зробити з мене мужика, а моя мама мужика з тата. Через це, мені здається, вони і розвелись. І от в нас є отчим. Недавно я дізналася, що мій тато і мій отчим – бивші однокласники. Таке враження, якби то мама рішила устроїти зустріч випускників. Я прям догадуюсь, що їм класна керівничка казала. 11-й Б, такий дружній, прям як одна сім'я. І через те, що, як я вже казала, мій тато живе в сусідній квартирі, буває таке, що отчим і батя одночасно виходять покурити, та коли вони курять, отчим залишається в плюсі, бо батя курить просто так, а отчим після сексу. Але моя мама теж така, знаєте, інтересна жінка, вона любить одне й те саме речення, повторює по пару раз, міняючи в ньому слова місцями. Вона недавно попросила купити шампунь, вона каже: «Аня, купи, будь ласка, шампунь з дьогтем. Не з ромашкою, бо ромашка сушить волосся. З дьогтем лучше візьми. Ромашка сушить, ромашку не бери, лучше візьми з дьогтем. Ну, з дьогтем візьми, ти поняла?» І просто мені здається, що колись була така ситуація, коли батя прийшов додому з шампунем з ромашкою, і вона така: «Блядь, все, бери свої речі, уходь з сім'ї. Сім'ї уходь і речі свої візьми. І речі не забудь, і сім'ї уходь». Ще я живу з бабушкою, моя бабушка 30 років пропрацювала комендантом в гуртожитку. І вона ужасна барахольщиця, вона все це барахло, яке назбирала, притащила додому. І моя квартира похожа на тетріс. Просто коробки поставлені в невідомому напрямку. І мені страшно заходити в якусь комнату, бо то що, ну, а вдруг там дід? У нас просто дід пропав. Мені здається, просто була така ситуація, де бабушка дала йому пакет, сказала: «Постав він там, він ставить, розвертається, тут стіна». Замурували діда. І моя квартира викликає в мене дві асоціації. Перша – це OLX, а друга – це квесткомната. Тільки в квесткомнаті треба знайти ключі, а в нашій – виход. Або діда. І от я з неї спорю, я кажу: «Наше нам це все? Це антресоль, поламана лампочка, ковьор». А вона мені каже: «Аня, хто тебе безприданого замуж візьме?» Дійсно, кому я надо без ковра? Я собі, блядь, Аладдіна шукаю. Я просто не думаю, що колись буде така ситуація, де в мене буде прям кризис в отношеннях з моїм хлопцем, він побачить мою фотку з ковром і скаже: «Аня, йоб твою мать, чого ж ти мовчала? Все, женюсь!» Мене дуже сильно харять дівчата, які їдуть в якесь інше місто і викладають інстасторіс, типа «Київ зустрічай, Одеса зустрічай, я їду». Мені хочеться завести аккаунти від імені Києва Одеса і відписувати такі сторіс: «Іди нахуй». Знаєте, я була недавно на співбесіді, дуже стрьомній, в дуже стрьомному районі, прям в дуже стрьомному будинку. І було б логічно туди не йти, але я пішла, взяла з собою два ножа і говорю з другом по телефону, він живе в Києві, я була в Львові. Він каже: «Аня, якщо тебе будуть насилувати, дзвони, я приїду». З Києва в Львів. Типа як? Типа: «Валерій Михайлович, давайте не будемо спішити, тут мій друг їде. Він, кстати, біля Житомира, скоро тобі піздець, да?» Ще в мене є друг Заїка, який відправляє мені голосові сообщення.
І він думає, що це йому зробить набагато швидше, ніж написати текст. От наскільки людина в себе вірить, да? Просто ті сообщення приходять в Телеграмі, і там, ну, зразу по рисочкам понятно, що вони неудачні. Там просто пік-тишина. А ще я недавно їхала в електричці з наркоманом, в якого почалась ломка. Його просто трусило, він сидів, його трусило. Але потім я подумала, що, може, це просто баяніст, який проїбав свій баян. А на життя якось треба заробляти. І наостанок я хотіла розказати, що у мене є дві музичні освіти, я вмію грати на бандурі. Всі знають, що таке бандура? Якщо так, похлопайте. Це такий інструмент два рази більше, ніж я. І от якщо подивитися на мене прямо, коли я граю на бандурі, таке враження, якби то в неї виросли руки, і вона сама себе ласкає. Але я не засмучуюсь, тому що цей навик допоміг мені зробити на конкурсі краси. Я була там хоча б місць музикальність. Дякую вам, гарного дня!